Наталю, як збиралися сьогодні на день народження у стилі 80-х? Я сьогодні королева ночі. Дуже швидко, чесно, фарбувалася за 3 хвилини, тому що я запізнювалася. Ми готували для Юри сюрприз, і через мене не могли ніяк почати. Ці 10 кілограмів шашлику – це одна частина подарунку. А яка друга частина подарунку куму зірковому? Гроші. Гроші? Скільки? Ну, можна, це буде моя фінансова таємниця. Йому подарувала дружина роликові ковзани, і там ще треба багато обладнання. В мене не було часу вибирати. У мене головне, щоб в кума була ціла голова. Тому на шльом і на захист, от хай людина собі купить. Юрій Ткач з Катериною Кухар, хрещені батьки вашої доньки. Які вони хрещені? Зважаючи на те, що не завжди з зіркових кумів виходять, власне, гарні хрещені. Тому що вони весь час зайняті, взагалі можуть і не бачити свою похресницю. Це правда, вони бачать її не дуже часто, але насправді вона ще дуже маленька, і тому я так і не стимулюю ці зустрічі дуже, тому що є в неї режим, графік. Але вони завжди передають вітання, і у нас є вайбер-група, я висилаю їм фото, там, як ми святкуємо якесь свято, чи що вона нове робить, тобто вони в курсі. Зараз у вас нове захоплення – це кінний спорт. Захопилася настільки, що примудрилася впасти з коня. Наскільки дійсно серйозно увійшов кінний спорт в ваше життя? Чи придбали ви вже власного коня? Я придбала коня спочатку. Мене підбила Камалія до цього. Ну, це така була благодійна історія. У нас закривали кінний завод державний і вбивали спортивних коней. І вона всім пропонувала насправді. Я зрозуміла, що в цій благородній місії я можу втілити свою мрію. Тому що я з дитинства мріяла про коней. Потім я довго його не бачила через графік. Але за нього кожного місяця треба платити, як за дитину, в приватній школі. Тому жадібність мене перемогла, і я почала їздити займатися. І ось така сталася ситуація, що буквально 3 дні назад я впала на галопі, я вже так освоїла галоп. Ти падаєш на висоті 3 метри, я вже знаю ці деталі, зі швидкістю 65 км на годину. Танці врятували, тому що кожного разу, коли в мене трапляються подібні ситуації, я знаю, як треба напружитись, як згрупіруватись для того, щоб нічого собі не зламати. Тому в мене таке дуже сильне розтягнення. Насправді тільки сьогодні почала рухати лівою рукою, але без переломів. Ця ситуація вас не злякала, чи не відмовитеся ви тепер від кінного спорту в своєму житті? Ви знаєте, ця ситуація мене злякала, але мій тренер сказав, ти руку можеш підняти? Я кажу, так. Він каже, тоді сідайте на коня. Ну і бонуси отримали, мені друзі подарували торт з першим падінням.